20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні ви. Перші висновки. Перед катастрофою літак МАУ загорівся і намагався розвернутися. Що іще з'ясували слідчі. Зупинити Трампа. Американські конгресмени прагнуть заборонити президенту воювати з Іраном. Чи вдасться? Подалі від корони. Принц Гаррі і Меган Маркл покидають монаршу родину. Як відреагувала її величність? Запорізькі ананаси. Як виростити маракую, банани і цитрусові в домашніх умовах? В Україні день жалоби за загиблими в авіакатастрофі в Тегерані. Нагадаю, трагедія сталася учора вранці. Загинули 176 людей, серед яких 11 українців. Сьогодні президент Володимир Зеленський провів нараду оперативного штабу та заслухав звіти з цього питання. Він також провів телефонні розмови з лідерами різних країн, зокрема прем'єрами Канади та Великої Британії Борисом Джонсоном і Джастіном Трюдо, а також президентом Ірану Хасаном Рухані. Зеленський закликав міжнародну спільноту допомогти в розслідуванні. Шановні українці, ранок 8 січня 2020 року став чорною сторінкою в історії і України, і усього світу. Ми щирі співчуттям, родичам та близьким 11 загиблих громадян України. Володимира Гапоненко, Олексія Наумкіна, Сергія Хоменка, Катерини Статник, Ігоря Матькова, Марії Микитюк, Дениса Лихна, Валерія Овчарук, Юлії Сологуб, Олени Малахової та Ольги Кобюк. Їх родинам держава надасть усю необхідну допомогу. 9 січня оголошено Днем національної жалоби. Я також висловлюю співчуття родинам інших загиблих. Відомо, що це громадяни Ірану, Канади, Швеції, Афганістану та Великобританії. Безперечно, пріоритетом для України є встановлення причин авіакатастрофи. Ми обов'язково дізнаємось правду. Для цього буде проведено детальне і незалежне розслідування відповідно до норм міжнародного права. Розслідування авіакатастрофи здійснить комісія, створена Організацією цивільної авіації Ісламської Республіки Іран. До Ірану у складі пошуково-рятувальної групи о 3 годині 30 хвилин вже прибули 45 наших фахівців, зокрема з Державної авіаційної служби, Національне бюро розслідувань авіаційних подій та інцидентів з цивільними повітряними суднами та представники МАУ. Через 2 години вони вирушать до місця катастрофи. Ми очікуємо, що всі вони будуть включені до роботи комісії, в тому числі до розшифровки записів чорних скриньок. Також в Україні буде проведено позапланові та повні перевірки стану безпеки польотів МАУ та інших вітчизняних авіакомпаній. Українським громадянам рекомендовано утримуватись від відвідання даного регіону. До з'ясування усіх причин катастрофи українським авіакомпаніям заборонені польоти в повітряному просторі Ірану та Іраку. Окремо наголошу, що і до відправлення українського літака і після нього в міжнародному аеропорту Тегерана сідали та злітали літаки міжнародних, зокрема, і європейських авіакомпаній. Польоти припинили тільки Сполучені Штати Америки. Жодна інша країна не забороняла польоти своїх авіакомпаній над Іраном та не скасовувала рейси до ранкової авіакатастрофи. І наостанок. Зараз наш інформаційний простір сповнений численними теоріями та домислами стосовно трагедії. Зрозуміло, що всі ми хочемо якнайшвидше дізнатися правду. Але у таких справах швидкість може заважати істині. Потрібно дочекатись хоча б попереднього звіту роботи комісії з розслідувань. Розслідування катастрофи українського літака в Ірані вже триває. За даними слідчих, Боїнг 737 загорівся у повітрі і намагався повернутися до аеропорту. На місце авіатрощі вилетіли українські спеціалісти. Які в них версії, розповість Богдан Вербицький. Одна з наймасштабніших катастроф за участю Боїнга 737-800 і перша в історії України.
Від удару об землю уламки літака розлетілися в радіусі кількох десятків метрів. Тож, що стало причиною катастрофи? Першу офіційну версію оприлюднили іранські слідчі. За їх даними, повітряне судно загорілося ще у повітрі. Пілоти на зв'язок не виходили і борт розвернули назад до литовища. А з кадрів реконструкції польоту видно, що у Боїнга зайнялися обидва двигуни одночасно. Це, звісно, можливо, однак за всю історію авіакатастроф за участю Боїнга 737-800 займання навіть одного двигуна ставалося вкрай рідко. Крім того, за даними іранських слідчих, чорні скриньки українського борту сильно пошкоджені, а частина записів на них втрачена. І майже одразу ще одна новина. Іран офіційно запросив представників США та інших країн до розслідування катастрофи. Вилетіла до Тегерану і українська слідча група. В яку входять представники 12 установ, всі провідні установи, які мають приймати в цьому участь, представлені ці групи. Загалом склад групи налічує 45 осіб. Українські фахівці здійснять ідентифікацію та репатріацію загиблих. У разі необхідності до складу комісії можуть залучитись і інші необхідні експерти, які також прибули до Тегерану. Це представники РНБО, Служба безпеки України, ДСНС, Міноборони, Міністерств закордонних справ, внутрішніх справ та інших державних інституцій. Це найкращі фахівці нашої країни, які мають великий досвід експертиз. Щодо версій української сторони, їх кілька. За даними секретаря РНБО Олексія Данилова, у літака могли бути технічні несправності або ж борт зіштовхнувся з безпілотником. Не виключають в рані Нацбезпеки і оборони терористичного акту всередині самого судна, а також ураження зенітною ракетою. Напередодні мережею почали ширитися фото з місця авіакатастрофи, на яких видно предмет, схожий на головну частину ракети зенітно-ракетного комплексу ТОР. Його виробляють в Росії. Ще у 2000-х майже три десятки таких комплексів РФ передала Ірану. Втім, за даними ЗМІ, збиття українського літака західні спецслужби спростовують. І головною версією називають все ж таки перегрів двигуна. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал «Інтер». І вже ввечері чергове видання, цього разу американський «Ньюсвік», написало, що український літак начебто зазнав ураження з боку зенітно-ракетної системи. Журналісти при цьому посилаються на свої джерела у Пентагоні та іракську розвідку. Сумніви в тому, що причина катастрофи у технічній несправності, висловив і президент США Дональд Трамп. 2% ВВП на рік отримає українська економіка від транзиту російського газу до Європи, порахував голова оператора ГТС Сергій Макогон. А за 5 років Україна заробить на транзиті 150 мільярдів гривень. У Києві сподіваються, що пожвавлення відносин із «Газпромом» дозволить повернутися до перемовин щодо зберігання російського газу в українських підземних сховищах. У цьому запевнив виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко. З перших днів роботи нового контракту ми бачимо переваги такого підходу, коли «Газпром» сплачує за резервовані потужності в незалежності від того, використовує він ці потужності або ні. Новий контракт дає можливість Україні гарантовано за термін контракту 5 років, це мінімальний термін, отримати 7,2 мільярда доларів. Крім того, ми розраховуємо на додаткові доходи, крім цих 7,2 мільярдів доларів. А от за підрахунками Сергія Капліна, через запуск Росією нових транзитних газових шляхів, зокрема турецького потоку, Україна втрачатиме близько 20 мільярдів гривень щороку. На думку голови Конфедерації профспілок, енергетична сфера потребує негайного втручання держави, зокрема створення українського європейсько-російського консорціуму для подальшої експлуатації ГТС і підписання угоди про пряме постачання газу. Що в цій ситуації потрібно робити? Негайно змінювати енергетичну стратегію. Підписувати угоду про єдиний консорціум між Європою, Росією і Україною. Домовлятися про конкретні, високі, великі обсяги перекачування газу через нашу газотранспортну систему. Підписувати напряму договір на постачання газу за ціною на 30-40% нижчу, ніж зараз. І рятувати національну економіку. І головне, рятувати простих людей, які сьогодні сплачують більше 60% своєї зарплати за комунальні платежі. На передовій сьогодні поранено українського військового. Ворог двічі відкривав вогонь по наших позиціях з гранатометів біля хутора Вільного і зі стрілецької зброї поблизу Павлополя. Неспокійно і на околицях окупованого Донецька. Звідти репортаж Руслана Сміщука. Передові армійські позиції в районі Мар'їнки, поточна доба, як і попередні, видалася неспокійною. Було 9 години вечора, а обстріл тривав буквально 2 години часу.
Ми дали адекватну культурну відповідь на те, що противник зразу перестав вести вогонь. Хіба вночі було чути поодинокі постріли, так само пригоди з вогів. Крім того, тут діють ворожі снайпери, тож пересуватися між вогневими точками потрібно дуже обережно. А це вже за декілька кілометрів глибше у тил. Сьогодні сотня військових провела незвичний челендж. Чоловіки та жінки пробігли чвертьмарафон вздовж лінії фронту. 10-та окрема горноштурмова бригада започаткувала флешмоб челендж під назвою «Від Маріуполя до Станиці Луганська». Умови даного челенджу – це 10 кілометрів мінімум військовослужбовців з метою пробігти це, показати свою майстерність, доскональність і волю до перемоги. Вони виконали цей флешмоб, передали його Закарпатському легіону, той в свою чергу передав нам. Останнє приготування і старт. На старт! Увага! Рош! Ну а доки армійці бігли, на фініші їхні побратими встигли заварити чай. Невдовзі з'являються перші фіналісти. Вийде на четверочку, точно твердо. По времени. Серед найкращих і наймолодший солдат Роману 18, що й не став повнолітнім, хлопець із Херсонської області пішов до найближчого військомату. Я хочу жити в незалежній та вільній країні, яка не буде ні під ким сидіти, так, ні під Росією, ні під ким. Україна має бути вільною і вільні українці. У фіналі військові передають челендж своїм побратимам із інших підрозділів. Даний флешмоб ми передаємо 92-й окремій механізованій бригаді імені кашового атамана Івана Сірка. Волею! Та залізом! Волею! Та залізом! Волею! Та залізом! Слава Україні! Героям слава! З Донецької області Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Українські миротворчі сили виконали чергове завдання в Демократичній Республіці Конго. У зв'язку із загостренням на сході країни наш вертолітний загін перекинув на небезпечні ділянки миротворців з інших місій. Геннадій Вівденко продовжить. Далекі селища в центральноафриканській країні. Наші вертолітники, які вже пройшли війну на сході України, тепер задіяні на сході Конго. Зараз у них завдання перевести індійський спецназ для зачистки місцевих джунглів від терористичних угрупувань, які тут налічують близько 150. Завдання по перевозку контингента ООНовського до з одного майданчика на другий. Така ж ротація у контингента відбувається. Вони з майданчику перебуваються до свого базового табору. Сложность в том, что большое превышение над уровнем моря и при такой разряженности воздуха большая сложность в заходе, в том, что мощность уже составляет у нас не ту величину, а гораздо меньше. Тренировки, учеба, опыт, ну и профессионализм. Я только прилетел с новой ротацией. Селище Кімбуджу у жалюгідному становищі. За даними світових ЗМІ, внаслідок дії місцевих сепаратистів загинуло більше 200 мирних мешканців. І це лише за останні 3 місяці. Черговий український приліт – це надія для місцевих на стабілізацію ситуації в регіоні. Приліт українського вертольоту – головна подія для селища Кімбуджу. Особлива увага з боку дітей. Однак не всяк випадок майданчик охороняється марокканськими піхотинцями. До українського Мі-8 завантажуються спецназівці з індійського батальйону місії ООН. 2 десятки бійців для посилення миротворчих сил у зоні антиурядових заворушень. Менше ніж за годину побратимів індійців з миротворчою місією перекинули на місце виконання завдання. Наші вирушають на базу у місті Букаву. Там зустрічаємо місцевого мешканця Багаца, який обслуговує на аеродромі наші бойові машини. Каже, це співробітництво для нього єдиний спосіб вижити. Навіть вивчив суржик для спілкування. Я українське, поки говорю, то вчись, спасибо. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго. В Америці на розгляд конгресменів винесли резолюцію, яка забороняє Дональду Трампу застосовувати силу проти Ірану. Чи завадиться президенту почати війну? І як розвивається конфлікт між країнами? Дмитро Анопченко знає всі деталі.
Конгресмени настільки стурбовані тим, що Дональд Трамп може втягнути Америку у повномасштабну війну, що вирішили перестрахуватися. Окремим рішенням заборонивши Білому дому починати військові дії проти Ірану без узгодження з ними. Спікер Нижньої палати Ненсі Пелосі висловила таку ініціативу всього 3 дні тому, а вже сьогодні винесла на голосування як першочергове питання. Трампу дорікають щодо відсутності будь-якої стратегії, кажуть, всі рішення він ухвалює на емоціях. А отже, хочуть незабаром розглянути й інші законопроекти. Зокрема, заборону на фінансування будь-яких військових операцій, що не схвалені законодавцями. А ситуація, як і раніше, напружена. Глава Пентагону повідомив сьогодні, що американські війська все ще в стані повної бойової готовності. Щоправда, посол Ірану при ООН сказав журналістам, мовляв, помста його країни за ліквідацію Сулеймані завершена, Тегеран не робитиме нових дій. Втім, в американській розвідці вважають, і ці дані повідомили конгресменам на закритому брифінгу, що так Тегеран просто знімає з себе відповідальність за можливі дії радикальних груп, терористів-одинаків, заздалегідь відмежовується від них, але навіть серед самих іранців згоди немає. У той самий час, коли дипломати запевняють, більше штатам не мстяться, від командування корпусу вартових ісламської революції, елітних частин Збройних сил Ірану, до яких і належав Сулеймані, звучать зовсім інші слова. Буквально кілька годин тому бригадний генерал Амір Хаджизаде заявив, ракетні удари по американських базах стали початком великої операції, яка буде мати продовження по всьому регіону і буде повторюватися, поки американців не виженуть з цього регіону. При цьому Сполучені Штати готові до переговорів без попередніх умов. Про це йдеться у листі, який постпред Сполучених Штатів при ООН передала до Ради безпеки. Вбивство генерала Сулеймані Крафт пояснила правом Америки на самооборону. Посол Ірану у відповідь назвав пропозицію США безглуздою, мовляв, жодні переговори неможливі, поки санкції проти його країни діють. І навколо всієї цієї ситуації зараз виникло безліч спекуляцій. Наприклад, жителі країни стали масово отримувати фальшиві повістки на війну, мейли і смски, в яких вимагають терміново прийти на призовні пункти і загрожують штрафом або 6 роками у в'язниці за відмову. Багато хто повірив. Тож кадровики американських сухопутних військ навіть спеціальне роз'яснення зараз опублікували, заявивши без паніки, призову в армію немає, і все це фальшивка. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Обережно, аферисти. В Україні злочинці можуть буквально з-під носа забрати у власника квартиру, машину, дачу чи земельну ділянку. Які схеми існують і чи можливо себе убезпечити? Відповіді шукала Олена Зоріна. Зривають і заходять у квартиру. І тільки чую хряс дверима, хряс. Це вже 4 рази печатали. За цими дверима двокімнатна квартира в одному зі спальних районів столиці. На неї вже не перший місяць полюють шахраї. Навіть ремонт намагалися робити. 4 стоять, взламали топором цю двір і почали ставити двері. Хотіли поставити. Представлялися то правоохоронцями, то їхніми помічниками. А що шукали? Документи на квартиру. Власник не так давно помер після загадкових обставин. Якби не сусіди, ніхто про це і не дізнався. Йде неприємний запах від квартири. Ми визвали міліцію. Вони самі зайшли без понятих. Самі вони там були, знайшли паспорт, документи. Він лежав мертвий вже, цей парень, Саша. 41-річний чоловік не хворів, але був одинаком. І за збігом обставин останнім живим співвласником 2 квартир у столиці. Після смерті мами і дідуся почав пиячити. Привів у дім співмешканку. Наркомани почали ходити сюди. Тут, ви знаєте, був такий притон, вони завели. Крики, шуми. Може, вони його і отравили. Але зловмисники встигли заднім числом переоформити його квартири на підставних осіб. Підробили документи купівлі-продажу, а потім віддали в іпотеку. І всі ці дії узгодив нотаріус. За 2 квартири це десь сума 100 тисяч доларів. Загалом, я так орієнтуюсь, що витрачено було десь до 15 тисяч доларів на реєстрації, на налоги, на підроблені документи, на внутрішні домовленості. Тому шахраї не відступають. Схема доволі розповсюджена, кажуть ріелтори. Для її втілення іноді достатньо телефону і доступу в інтернет. Під прицілом шахраїв опиняються літні люди або ж одинаки чи ті, хто ведуть асоціальний спосіб життя. Ба більше, хто, приміром, просто на деякий час залишив своє помешкання, поїхавши за кордон або в інше місто. В ланцюгу зловмисників можуть бути не лише чорні нотаріуси чи ріелтори. Навіть правоохоронці, лікарі чи держслужбовці заради наживи готові на все. Розвідка там працює на ура.
І вони відслідковують людей, які там одинокі, які хворі, які зловживають там спиртними. В схемах можуть бути всі, хто завгодно. Ваші родичі, ваші сусіди, навіть так, починаючи від в лоб спаювання, да, там, до якихось там був випадок, возвілічували до гуру секти. Це шалений бізнес із мільйонними прибутками. Житло небіжчиків, власний шматок для шахраїв. Зі 100% подібної спадщини нерухомості до комунальної власності потрапляє процентів 5 на все місто. І це не тільки квартири, це земельні ділянки, це й будинки, це й гроші, які лежать на рахунках, це й автомобілі. Мені до сих пор в голову це не укладається. Ольга якраз стала покупцем такої квартири. Маленьку однокімнатну хрущівку неподалік центру знайшла через знайомого ріелтора. Вона хорошо орієнтувалась у ринку, там все розказувала мені. Приїхали, чиста квартира, ключі мені показувала. Ціна не возмутила 25 тисяч. Ціна не надто відрізнялась від інших пропозицій на ринку. І стан при цьому жахливий. Тут був, по-моєму, тільки паркет. Прийшлося міняти все. Труби, електрику, сантехніку. У квартирі жила старенька, яка начебто лишила її у спадок онуці. Але після того, як Ольга отримала повідомлення про арешт її помешкання, дізналася, насправді ніякої онуки не було. Зловмисники знайшли цю особу, тобто псевдовнучку, запропонували їй гроші. Вона отримала ці гроші і виступила в договорі дарування як власниця квартири. Саме ця схема, вона і привела до того, що ми маємо на сьогоднішній день. Зловмисники за такими схемами орудували кілька років. Тепер вони на лаві підсудних. Постраждалих не менше десятка. Це ті, про яких відомо. Виступає брокер, виступає посередник, виступає псевдовнучка або псевдожучка. Міняється декорації, тільки зміни і все. Аферистам світить до 10 років позбавлення волі, але суд може тривати рік-півтора. Сама ж Ольга кожного дня на нервах, бо в іншому суді справа про її виселення з купленої квартири. І там Феміда поки що не на боці постраждалої. Кожен день боїшся, можуть приходити. Експерти застерігають, активізуються злодії якраз під час свят, закликають бути обачними. Побутові конфлікти за нерухомість, да, це кожні свята, і раптові зникнення, і раптові побутові конфлікти. Дуже багато раптових речей в період свят. І це не лише тоді, коли купуєте житло, але й коли ви наймаєте його, приміром, подобово, коли їдете в інше місто на свята, або ж коли шукаєте на тривалий термін. Починаючи з продажу неіснуючих номерів телефонів, там 400, 500, 600 гривень, 1000, 1200 гривень, закінчуючи тим, що людина винаймає там на тиждень, на два за цей час, дає об'яву щодо того, що вона здає там довгостроково, набирає завдатків, передоплат і зникає. Аби не стати жертвою аферистів, радять шукати житло лише на перевірених ресурсах і звертатися до авторитетних компаній чи брокерів. Олена Зоріна, Євгеній Камінський та В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал «Інтер». Гучна справа арештованої базової оливи компанії «Soft Oil» у Миколаївському порту і викрадення одного з власників фірми Кирила Суворова припадає пилом у Державному бюро розслідувань. Відкрито близько 10 кримінальних проваджень і за півроку до судового слідства результатів – нуль. Чому не розслідують, з'ясовували наші кореспонденти. Травень 2019-го. Молодий підприємець з Дніпра Кирило Суворов не повернувся додому після роботи. Встановити місце перебування чоловіка правоохоронці, його рідні та колеги марно намагалися майже місяць. Про власне викрадення бізнесмен розповів правозахисникам після втечі від зловмисників. Він заявив, що у неволі його утримували працівники податкової. В такий спосіб перевертні намагалися привласнити вантаж компанії «Soft Oil», керував якою Суворов. Фірма імпортувала до України базову оливу вартістю понад 7 мільйонів доларів. Працівники податкової міліції в формі прийшли на робоче місце до Кирила Суворого та попросили його пройти з ним. Далі посадили його в автівку та вивезли в невідому напрямку. Його тримали, як потім виявилось, на турбазі
майже місяць його катували. Пан Пеньков не зміг пройти повз такий лаз і шматочок і вирішив, напевно, привласнити собі майно Кирила Суворова. Ми його могли вивезти куди-то і закрити, там, в підвал, ще где-то. Но ми розуміємо, що це завтра вот это все буде розворот в отношении нас, що ми там його содержали. Ми його просто сіли на одну із баз відпочинку в возле города Дніпра. І нікуди не прийде, просто він там живе. Сергій Пеньков, заступник голови ДФС Дніпропетровщини, участь у викраденні Суворова підтвердив сам в ефірі одного з телеканалів. Податковець і досі перебуває на своїй посаді. Крім того, ДФС не припиняють спроби у будь-який спосіб накласти арешт на вантаж, який знаходиться в Миколаєві. За словами адвоката компанії Романа Могили, у різні міжвідомчі управління ДБР направили десятки скарг та заяв. 6 місяців чекають на результати чи відповіді, однак справа ніяк не зрушить з місця. Уже от півгода ми не ощущаем никаких следственных действий, никакого движения. То есть ГБР бездействует. Мы надеемся, что со сменой руководства, руководителя и замов что-то поменяется. И у руководства Государственного бюро расследования, у нового руководства будет политическая воля к расследованию этих уголовных преступлений по похищению людей, по подделке документов, по злоупотреблению служебным положением, по незаконным обыскам. Там просто огромный букет преступлений, совершенных налоговой милицией. Жовтневий районний суд Дніпра. Тут вже в 9-й раз розглядатимуть відповідне клопотання слідчих прокурорів. Однак самі вони до суду не з'являються. За словами захисників компанії «Soft Oil», прокурори свідомо затягують справу. Бо підстав накладати арешт на товар компанії вони не мають. Не повідомлено підстав неявки прокурора, але така неявка вже є не першою саме з розгляду даного клопотання. В матеріалах справи міститься повідомлення начальника відділу прокуратури, який вказує про відсутність вільних прокурорів станом на момент судового засідання, зокрема попереднього судового засідання, яке було призначено у грудні. На сьогоднішній час знову немає прокурора в судовому засіданні. Не виключно, що усвідомлюючи відсутність підстав для накладення арешту, вони свідомо уникають таких судових засідань. Працівники податкової міліції неодноразово приймали спроби накласти арешт. Кожен раз апеляційний суд визнавав ці спроби незаконними. Громадськість вже не один місяць фіксує рейдерські діяння пана Панькова. І ми не можемо бути впевнені, що все ж таки злочинці понесуть відповідальність за свої дії. Це все зараз лежить на плечах Генерального бюро розслідувань. Оперативне розслідування рейдерських дій ДФС Дніпропетровщини під патронатом Пенькова – випробування для нового керівництва ДБР. Та за переконанням громадських активістів, реальний шанс на відновлення репутації правоохоронного органу. Андрій Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Принц Гаррі та його дружина Меган відмовилися від королівського статусу. Як відреагував Букінгемський палац та яким бачить своє майбутнє подружжя? Про це Ірина Іванова. Вона в Лондоні. Жодних королівських обов'язків, а ще привілеїв і фінансування. Такий вибір зробили для себе герцог і герцогиня Сасекські. Гаррі та Меган вирішили шукати способи заробляти самостійно і при цьому жити на дві країни. Подружжя облюбувало Канаду, де нещодавно провело 1,5 місяця відпустки. Життя на два континенти дозволить нам виростити сина в повазі до королівської традиції, до якої він належить за правом народження, і одночасно розширить особистий простір нашої сім'ї і дасть можливість зосередитися на новому етапі в житті, частиною якого буде створення благодійного фонду. Ця заява в інстаграмі була як грім серед ясного неба для королівської родини. Про таке рішення Гаррі не повідомив ані саму Єлизавету ІІ, ані свого батька принца Чарльза. Тож офіційна реакція Букінгемського палацу була дуже стримана. Перемовини з герцогом та герцогинею Сасекськими знаходяться на ранній стадії. Ми розуміємо їхнє бажання йти іншим шляхом, проте це складне питання, яке потребує часу для вирішення. Після одруження майже 2 роки тому Гаррі та Меган часто потрапляли на сторінки таблоїдів. Багато писали про непростий характер американки, про сварки подружжя з Вільямом та Кейт, про невдоволення королеви. Восени герцог та герцогиня Сасекські дали розгорнуте телевізійне інтерв'ю, в якому вперше зізналися, як їм непросто жити в монаршій родині і під прицілом фотокамер. Розчаровані, шоковані та відверто злі. Так описують настрій членів королівської сім'ї джерела в палаці. Витівка Гаррі і Меган стала справжньою інформаційною бомбою. Журналісти охрестили безпрецедентний вчинок новим словом «Мекзит» за аналогією з Брекзитом.
Частину доходів подружжя становили виплати від суверенного фонду, який покриває витрати членів королівської сім'ї. Від цього фінансування герцог і герцогиня Сасекські відмовляються. Решта надходила від принца Чарльза. Також у Гаррі є спадок від прабабусі та матері. Меган Маркл за свою акторську кар'єру заробила близько 5 мільйонів доларів. Британські платники податків віддали кілька мільйонів фунтів на те, щоб минулого року Гаррі та Меган змогли переїхати у відремонтований котедж. Британці точно більше не захочуть за таке платити. Однак треба думати і про питання безпеки, а це буде дорого, бо подружжя хоче жити в Північній Америці. На тлі безпрецедентної події преса проводить паралелі між принцем Гаррі та королем Едвардом VIII. 1936 року він зрікся престолу заради двічі розлученої американської акторки Волі Сімпсон. Кілька місяців тому склав свої обов'язки принц Ендрю, після того, як преса викрила його причетність до секс-скандалу, пов'язаного з американським фінансистом Джефрі Епштейном. Однак вчинок Гаррі, улюбленця британців, залишає більше запитань, аніж відповідей. Зокрема, щодо оновлення інституту монархії, частиною якого він був разом з дружиною. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці телеканал Інтер. Сильна духом від народження Наталя Ніколенко не може ходити і її не слухаються власні руки. Однак закохана в живопис дівчина створює картини у стилі петриківського розпису. Наші журналісти поспілкувалися із художницею. Наталя Ніколенко – інвалід від народження. Через важку патологію рук і ніг від неї ще в дитинстві відмовилися батьки. Все життя вона провела в інтернатах. Зараз мешкає у геріатричному пансіонаті Дніпра. Її невелика кімната обставлена доволі скромно. Головне, каже Наталя, місце, щоб можна було малювати та пензлі. Одна біліча, дві кошачі кісточки і дві, щоб змішувати краски. Спершу дівчина виводить олівцем на білому аркуші малюнок. За 20 років жоден її петриківський розпис не повторювався. Щоразу використовує різні елементи та кольори і не дотримується правил. Зовсім не ображається, коли її називають бунтаркою. Я люблю свободу. І в творчості теж повинна бути свобода. В петриківській розписі теж є свої нюанси і треба підтримуватися тільки правилам, а я не підтримуюсь правилам, я рисую те, що я хочу. Дівчина переносить свої фантазії і на папір, і на дерево. Нещодавно почала розмальовувати дошечки. Роботи продає через інтернет. Зображена тут гуаш. Я не знаю, совмістимий, несовмістимий. Многі пишуть, що несовмістимі цвіта, і я їх створила совмістимими, що це дуже круто. Гуашю нарисована ця картина А4. Я її виставила на Фейсбук, мені написали в личку і сказали, що я хочу забрати цю картину. От, і дуже радісно було мені. Наталя зізнається, продаж картин – це єдина для неї можливість заробити на життя, адже пенсії на інвалідність ледь вистачає на хліб. В Україні складна ситуація, і у людей з інвалідністю взагалі складна ситуація. І, як вам сказати, роботу ми не можемо знайти. А на 800 гривень прожити в місяць, ну, ви знаєте, як-то це невозможно, взагалі нереально. А ще небайдужі люди допомагають їй придбати пензлі, фарби та папір. Та попри всі труднощі, Наталя вірить у краще і мріє про власну виставку. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро. З містян у фермери. Подружжя з Луцька 4 роки тому переїхало в село на Рівненщину. Оселилися на хуторі, де були непролазні хащі, і заснували там власну справу. Результат бачила Сніжана Сидорок. У кошарі Вікторії та Дмитра Рачуків з Рівненщини майже сотня овець. Усі породи меринос. Це наш баранчик, звати його Ліврі. От, в кожного на вусі є бірка. Це чіпована тварина. Племіна. По цьому чіпу можна, вони занесені в журнал, відслідковуються, який записано в журнальчику, який вік тварини, коли вона народжувала, скільки вона мала ягняток. Господарі кажуть, тварини невибагливі, доглядати за ними легко. Кошару збудували за австрійською технологією, дерев'яну та простору. Це австрійська порода тваринок. Мерінос, це дуже гарна вовна на всі на одежу. Здаю роблять ковдри, подушки, ми теж це все робимо.
себе на фермі. В кімнатах нас лежать ковдри, подушки з нашої вовни. Займатися вівчарством подружжя мріяло давно. 4 роки тому вони відмовились від міського життя у Луцьку та заснували на Рівненщині овечу ферму. Хутір Касень – це історична назва. Цьому хутору він дуже старовинний, йому до 400 років. Тут була старовинна хата. Одна на хуторі, яку ми придбали, ми з неї зробили баню. Цій хаті до 100 років. Власник овець Дмитро Радчук – професійний кухар. Каже, страви з баранини корисні і дієтичні. Ми комбінуємо із йогуртом, комбінуємо із молоком, комбінуємо з фруктами і овочами ту баранину, і печемо, і тушимо. На ферму до Радчуків часто приїздять гості. Вони готуються гарбузом, вони дуже милі створіння, дуже пухнасті. Найманих працівників у Радчуків немає. За отарою доглядають самі. Перед Різдвом у подружжя роботи додається. Народжується ягнятка. Отара збільшується чи не щодня. Робочий день фермерів триває 24 години, але до міста повертатися, кажуть, не збираються. Планують відроджувати вівчарство на Рівненщині. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. Натомість досвід жительки Запоріжжя доводить, щоб займатися улюбленою справою, до села приїздити не обов'язково. У себе вдома вона вирощує цитруси, ананаси, маракую та інші екзотичні фрукти. Як їй це вдається, дізналися наші запорізькі кореспонденти. Тоді, як сусіди вирощують на городі в основному картоплю і цибулю, Тетяна Кузьмук цілий рік біля цитрусових – апельсинів, лимонів та мандаринів. Так що вдома можна вирощувати грейпфрути, хоча кажуть, що це гігантські дерева, гігантські плоди. На самом деле теж можна отримати вкусний урожай. Плоди будуть теж сочні і спілі. Бачите, як сок бризкає. Усе розпочалось 10 років тому із горщиків на підвіконні. Коли рослинам стало тісно в хаті, чоловік мусив збудувати оранжерею, сміється Тетяна. Тепер у неї власний ботанічний сад. Скільки зараз тут рослин, господарка точно навіть не може сказати. Я не вважала, мені страшно. Досвідом вирощування та догляду за екзотичними рослинами Тетяна залюбки ділиться в інтернеті. Навіть відеоблог веде. Ой, сочний, сочний. Вот такие чудные мандаринчики можно вырастить дома, привезя веточку с Кипра. С мест отдыха и память останется, и вкусные мандарины. Відповідальна за відеоблог донька Вікторія. Жартує, це єдине, що їй тут довіряють. Мама любить, щоб їй не мешали, тому що, коли я щось роблю, або не то, або не так, або не так, в більшій часті я оператор і поїдатель всіх цитрусів. З-поміж цитрусових у ботсаду Тетяни дозріває і інша екзотика – ананаси, маракуї і навіть рожеві банани. Він дуже бархатний, дуже такий, як велюровий, дуже ніжний. А на смак? А на смак зазріє, спробуємо. З тими рослинами, які не хочуть плодоносити, розмова коротка. Я угрожаю йому секатором. Не будеш цвісти, я снесу тобі башку і привіну тебе більш послушний і цікавий сорт. Допомагає? Помагає. Як правило, врожай у цьому ботсаду збирають на новорічні свята. Дегустація прямо на місці. Кумквати потрібно їсти з кожурой. У них м'якоть немножечко кислинка така небольша є, а всі сладкі вещества знаходяться в кожурі. Частиною екзотичного врожаю Тетяна із задоволенням пригощає знайомих та друзів, мовляв, щоб і їхній святковий стіл був вітамінним. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Загони волонтерів в Австралії рятують диких тварин, що постраждали від пожежі. А міські активісти – туристичний сезон. Адже через загрозу лісових пожеж відпочивальники масово скасовують заброньовані поїздки на південно-східне узбережжя. Про наслідки стихії для природи та економіки розповість Ольга Жидецька. Волонтери численних об'єднань активістів година за годиною прочісують згарища, які залишила по собі нещодавня пожежа в окрузі Кобарго, ще на північ від Сіднею. Цей колишній рай, де кенгуру, валабі, посумів та єхидни, стихія в одну мить перетворила на пекло. Деяким мешканцям чагарникових заростей вдалося врятуватися, але вижити на знищених вогнем пасовищах без людської допомоги тваринам буде вкрай важко. Поки що ми не маємо уявлення про масштаби трагедії для місцевої фауни, тому що ці пожежі безпрецедентні, найпотужніші. Але ми беремо до уваги посуху. Через неї тварини вже втратили вагу. Вони не доїдають. Загони зоозахисників працюють по всьому постраждалому від пожеж регіону – у Новому Південному Велсі та штаті Вікторія. Тварин лікують, напувають, підгодовують. Допомагають небайдужі місцеві, хоча й самим не солодко. Багато хто втратив руками випликаний бізнес та домівки.
Пожежа такої сили так чи інакше вразила кожного у нашій громаді. Неважливо, де ти живеш чи працюєш. Економічно це зачепило будь-кого з нас. Багато людей втратили все. Тож знадобиться багато часу, щоб повернути знищене стихією. Невесело налаштовані власники туристичних атракцій у Сіднеї. Велелюдний зазвичай фешенебельний пляж Бонді нині порожній. Туристи масово скасовують бронь у готелях та здають квитки до мегаполісу. Продажі впали щонайменше на 20%. Якщо й далі так піде, ми опинимося в халепі. Тут на Бонді дуже дорога оренда. Світові ЗМІ роздмухують новини. Мовляв, Австралія у вогні, і коли туристи чують це, ясна річ, не хочуть сюди їхати. А от у невеликому сусідньому містечку, попри все, вирує життя. Влада парки Широ вирішила не скасовувати щорічний фестиваль двійників Елвіса. Тож місто заполонив галасливий натовп у розцяцькованих стразами піджаках та характерних перуках. Це надважливо, щоб містяни підтримали свою країну. Купівля кави, відвідини шоу, наповнення бака паливом – це все змушує економіку працювати. Зазвичай фестиваль Елвіса приносить 14-15 мільйонів доларів парки з Широ. І добре, що це відбувається і цього року. Ми вирішили приїхати, тому що не хочемо занепаду нашої країни. Я знаю, що парки з Широ доклав багато зусиль, аби влаштувати це свято. Тож ми зараз тут, щоб підтримати наших тутешніх друзів і добре розважитися. Тим часом влада Нового Південного Вельсу оголосила про нову евакуацію та додатково виділила мільярд австралійських доларів на допомогу регіонам, що постраждали від стихії. Від середини осені на південному заході Австралії вогонь забрав 27 людських життів, понад 2 тисячі осель та 3 тисячі господарських будівель. Полум'я знищило зелені насадження на понад 10 мільйонах гектарів. Це більше, ніж, приміром, площа Південної Кореї. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Як скоро пересуватися містом можна буде на летючих таксі? Чи справді учасники Олімпійських ігор 2020 спатимуть на картоні? Та який мегаполіс визнали найкращим? Про все це та інше у нашому огляді. Північ Італії, зокрема Мілан, огорнув густий смог. Вміст шкідливих речовин в повітрі перевищує допустимі норми. Основним джерелом забруднення фахівці вважають викиди від двигунів внутрішнього згоряння. Безвітря і відсутність дощів не сприяють природному очищенню. Тому у понад 10 італійських муніципалітетах обмежили рух транспорту. Влада Туріна, приміром, напередодні заборонила виїжджати на дороги автомобілям до 2013 року випуску. Такі ж заходи вжили в Ломбардії і Тоскані. Південнокорейський автоконцерн Hyundai у партнерстві з Uber представив концепт літаючої машини на виставці електроніки у Лас-Вегасі. Компанії взялися разом розробляти мережу повітряного таксі. Корейський автовиробник займеться виробництвом літальних апаратів, а американська компанія – розробкою необхідної супутньої інфраструктури. Зокрема, сферою послуг для підтримки повітряного простору, підключенням до наземного транспорту, а також створенням спеціальних інтерфейсів для додатку. Перші тестові польоти Uber збирається запустити вже цього року, а комерційні перевезення – з 2023-го. Каркас з переробленого картону, а матрац із пластику. Із таких матеріалів зроблені ліжка, на яких спатимуть учасники Олімпіади і Паралімпіади 2020 в Токіо. Менеджер Олімпійського села підкреслив, картонні ліжка здатні витримати до 200 кілограмів ваги. Утім, зазначив, якщо на них стрибати, то вони зламаються, як і дерев'яні. Загалом організатори Олімпіади 2020 активно використовуватимуть вже перероблені матеріали або ті, що підлягають переробці. Зокрема, олімпійський факел зробили з переробленого алюмінію. Електрика надходитиме з поновлюваних джерел, а дорогоцінні метали для медалей здобули з використаних мобільних телефонів. У Великій Британії випустять марки з героями відеоігор. На них розмістять бойових робаків з тактичної гри Worms, машини з гонки Micro Machines і головну героїню пригодницьких ігор Tomb Raider Лару Крофт. Вона удостоїлася власної серії з 4 марок. До набору також увійшли і герої інших відеоігор, створених британськими розробниками. У відборі брала участь Асоціація британських інтерактивних розваг, ігровий журналіст Джуліан Рігнал і видавець книг про відеоігри Сем Дайер. Набір марок можна буде купити з 21 січня за 14 фунтів стерлінгів. Лондон визнали найкращим мегаполісом для життя за рейтингом 2020 року. Друге, третє та четверте місце відповідно посіли Нью-Йорк, Париж і Токіо. Фахівці провели дослідження, в рамках якого врахували оцінки місцевих жителів і гостей міста. Також до уваги взяли рівень безпеки і зарплат, доступність освітніх установ, ресторанів і магазинів, наявність інфраструктури і пам'яток, а ще клімат і популярність міста в соціальних мережах.
За розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. Ну, а в прямому ефірі чекатиму на вас уже завтра. Гарного вечора і до зустрічі.